Пацани, всім привіт. Сьогодні з вами глянемо на грульку Scorn. Ну, як грульку, це ж зовсім рання альфа-версія, яка доволі таки коротка. Торпеда знаходимо 15-20. Грулечку перший раз я побачив в році 14-му, тобто відосік від розрабів. Валявся дещо на Ютубі чи де. Мені навіть здається, що вони на неї гроші збирали на Кікстартері. Якраз невеличку демку, демо відос невеличкий показали. І теоретично назбирали потрібні їм гроші. Раз в нас вже є альфа-демка. І гра продовжує пилитись, розроблятись. Ну що ж. Ми, як на мене, знаходимося на якомусь кораблі, інфи взагалі ніякої немає поки що. Просто випустили ось таку альфа-демку. Колись, десь рік назад, мабуть, можливо, чуть-чуть менше, появився відос, вже довший на хвилин 10, в якому якраз показували, як ми блукаємо по ось цих коридорах незрозумілих, заросших чимось непонятним. На мою думку, це якийсь космічний корабль чи що, і на ньому проросла якась незрозуміла тварюка, чи що. Захопила його. А ми, мабуть, один з екіпажу корабля, який повинен його спасти, мабуть. Хоча, можливо, зовсім все не так. Поки що інфи ніякої. Окей, повзем. Повзем потрошки. До речі, зверніть увагу на нашу зброю. Вона трішечки, зовсім трішечки жива. Зовсім трішечки. Відкриваємо двері ми за допомогою якоїсь такої каменюки, ключа якогось. Так, ці дверки трішки заклинали. Ключ зараз світиться в нас оранжевим, та його можна перекодувати. Бачите, там вдалині синій, якщо бачите, якщо ні, я підбіжу ближче. Сині двері, які ми не можемо відкрити нашим оранжевим. Нам його потрібно перекодовувати. Я так трішки побігав, буквально 5 хвилин, трохи розібрався, перекодував принаймні той ключик. І у нас в грі присутні якісь біодопрацювання, біовдосконалення свого тіла, чи що. Зараз ви побачите, про що я. Дивіться. Хрізь. Засунули руку в якийсь механізм, присобачили до руки шип, який нам знову ж таки потрібен для... Опа, зверху повзають ті ублюдки. Для перекодування, забігаючи наперед, спойлерну вам трішечки, для перекодування нам потрібен цей шип, можливо, ще для чогось. Ми зараз біжимо якраз в кімнатку, де перекодуємо наш ключ на синій колір. Окей. Мені здається, сюди. Так, ось цей механізм, апарат. Можна його так назвати. Ставимо сюди ключик. Каменючку ключик. Тепер встромляємо ручища ось сюди. Виглядає доволі таки, як мінімум, незвично.
Якась наполовину жива шняга. Біомеханізми якісь. Окей. Витягуємо ручище. Забираємо. Ключище. Таке враження, що вкачали в той ключик усі іншу рідину, чи що. І він тепер світиться синім. Окей. Так, тут нам потрібно підняти на цьому ліфті. Зараз я вам покажу. Тут є якась така штука, що мені здається, що це головна тварюка, або одна з головних тварюк, яка пускає ось ці всі коріння по кораблі. Вона зараз внизу, в кімнаті, знаходиться. Коли вона в кімнаті, вона якось дивно впливає на наш мозок, і ми, тобто, живемо буквально секунд 5 і потім здихаємо. Нам потрібно в нижню кімнату, де вона зараз знаходиться, тому ми її піднімаємо. Самі тікаємо звідси нафік. Ми її піднімаємо, дивіться, я вам зараз її покажу. Оп-оп-оп, мені зразу чуть-чуть хиженько стало, як тільки на неї дивлюсь, та й взагалі знаходжусь з нею в одній кімнаті. І самі тепер топаємо назад, вниз, де була вона. Нас там чекає невеличкий сюрприз, до якого я, до речі, дійшов. Далі я вже не йшов, не дивився, не знаю, що робити. Доволі класно, незвично виглядає взагалі гейм-дизайн, взагалі левел-дизайн дуже класно зроблений. По продуктивності можу сказати, що час від часу грулька підфріжує, але я думаю, ви це замітите, якщо вона буде підфріжувати. Доволі рідко, але це буває. Ну, але це знову ж таки альфа-білд, можливо, підпилять при виході повної версії, і все буде більш оптимізованіше. Гра розробляється на Unreal Engine, і ось наш сюрприз. Біодробовик. Забираємо його. Хлесь. Відчіпляємо від нашої рукоятки. Пістолет і встромляємо в дробовик. Забрали, пішли далі. Прикольно, блін. Так незвично виглядає, капець. Просто капець. Опс. Ну, звичайно, куди без тварюк. Тільки взяли нову зброю, зразу витратили 3 кулі. Куль в нас залишилось, походу, всього 3. До дробаша, принаймні. Окей. Добре, ось сюди нагору. У нас тепер є синій ключ, ми можемо відкрити ці двері. Нові тварючки якісь літаючі. Ой, давайте. Ой. Давайте я краще тут пробіжусь. Щоб ті літучки на мене не напали. Ззаді хтось біжить, блін, походу. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, воно, виходу, залізло в якусь нору. Як бачимо, тут цей коридор взагалі повністю обріз цією незрозумілою біомасою якоюсь. Ой, блін, не подобаються мені ці звуки. Воу-воу-воу-воу, полегче, пацани.
біжуть за мною, якимся гавном плюються. Лол. Окей. Ось, пацани, в принципі, ось і вся темка невеличка. Ось і вся невеличка демка. В принципі, доволі цікава, незвична гра. Буду з нетерпінням чекати, можливо, ще якихось демо-роликів. Ну і в дальнішому повністю на вихід цієї гри. Мені сподобалось, не знаю. Якщо вам подобалось, не сподобалось, пишіть в коментах. Буду радий почитати, оцінити і почути вашу думку. Дякую за перегляд. Всім щасти. Зустрінемось на стрімах.